закони ухвалені Верховною Радою 16 січня. Зокрема, текст оприлюднено у «Голосі України» та «Урядовому кур'єрі». Закони набувають чинності наступного дня після опублікування. Виняток становить лише стаття, яка передбачає купівлю сім-карт за паспортами. Укладати контракт з операторами мобільного зв'язку українцям зобов'язали з 1 травня. Журналіст Володимир Бойко. Це книгові публікації регіональної.